У готелі «Прем'єр Палац» останнім часом проводять дуже багато різноманітних святкувань. Цього разу у конференц-залі «Софіївський» відбулось історичне дійство. Сьогодні знаменний день, оскільки фактично вперше саме четверта влада, журналісти, підводять підсумки туристичного сезону в Україні. І саме сьогодні, за опитом більшості туристичних видань, більше 70 журналістів України прийняли участь в підготовці вердикту, який буде оголошено сьогодні на сцені, хто є кращий в туристичній галузі. Відчуттям свята пройнято було навіть повітря. Романтичний музичний супровід додавав дійству певного шарму. А тепло і затишок відчували всі, бо зібрались тут усі знайомі. Та ось настав момент істини. Час нагородження. Кращою страховою компанією стала TAS Invest Group. Кращою авіакомпанією – українські середземноморські авіалінії. Кращим регіональним туристичним центром названо місто Кам'янець-Подільський. Кращий готель – Прем'єр Палац. Краще друковане видання – «Дзеркало тижня». Кращою туристичною програмою – «Світ авіації і туризму. Новини» – телекомпанія «Крила». Кращою туристичною фірмою обрано фірму «Гамалія». Я думаю, що я лично оцінюю рейтинги і победителей конкурсів, які будуть тут. Не зовсім як чисто професіонально, як більше емоціонально, як більше характеристики тих підприємств, которые существуют в народе среди журналистов. И это хорошо, и это правильно, и это всегда нужно делать. Потому что любое предприятие, работая на рынке, в том числе и туристических услуг, должно понимать, как к нему относятся клиенты, как к нему относится пресса. И я думаю, что победители, лауреаты этих рейтингов, которые будут здесь, получат истинное удовольствие от наград. Що ж, нагороди отримано. І тепер вони надихатимуть, аби наступного року працювати більш